В Ужгород привезли Віфлеємський вогонь. Словацькі скаути передали його закарпатським пластунам в кафедральному греко-католицькому соборі. Звідти вогонь поїде в інші міста України, у тому числі на фронт. Репортаж Мар'яни Мартин. Віфлеємський вогонь миру вже в Україні. Вогонь з Вифлеєму привезли скаути із Словаччини. Ще вчора його доставили туди з Австрії. Скаути поспішили передати частинку божественної теплоти у сусідні держави. І передусім завітали в Україну, а саме в Ужгород. Бетлемське світло за цей рік. Вогонь доправили в Австрію, у місто Лінц, а звідти у Словаччину. Сьогодні ми прибули в Україну. Також наші скаути повезли вогонь в Польщу. Для нас це дуже важливо бути нині тут. З того дня, як почалася війна, наш скаутський дім поповнився українським клубом. Це 250 осіб. Ми віримо, що скоро настане мир в Україні. Скаути Словаччини вже п'ятий рік поспіль передають українцям вогонь миру. Приймають його закарпатські пластуни. Їхнє завдання – розвести вогонь по всій Україні. Кажуть, цього року часточку вифлеємського тепла вестимуть з особливим побажанням. В першу чергу це побажання миру, щоб війна закінчилася, щоб додому повернулися ті, хто, на жаль, вже, можливо, декілька років не були вдома. Щоб донести цей вогник, цю теплоту до людей, яким вона дійсно потрібна. І далі кожен від свічечки цієї величезної запалює свою свічечку. І так Віфлеємський вогонь шириться світом. Останні три роки пластуни та скаути зустрічалися на кордоні. Цьогоріч гості приїхали у головний храм греко-католицької єпархії в центрі Ужгорода. Тут зустріли вогонь з молитвою, а після святкової літургії взяти собі часточку Віфлеємського світла змогли усі охочі. Тепло і світло. Ні? Кожному хочеться Віфлеємський вогонь мати. Хтось понесе його додому, рідним. А от військовий Василь вогник з Віфлеєму вже сьогодні повезе побратимам. Цей вогник ми повеземо хлопцям на схід, так буде традиційно, щоб їх так зігрівали. Також сьогодні вогонь відправлять у Львів, Чернівці та Київ. Пластуни вірять, що разом із ним понесуть Україною любов, тепло та мир. Цей вогонь для мене символізує мир, добро, щастя, свободу для українського народу і розвиток, який дає нам запал в душі, щоб ми всі вірили і знали, що перемога прийде. З Ужгорода з побажанням добра та перемоги. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов та вся команда «Подробиць» телеканалу «Інтер». Марафону «Єдині новини».